декілька закладів, де внутрішньо переміщені особи проживають компактно. Це пристосовані приміщення, а відповідно у людей не вистачає елементарних речей для облаштування побуту. Тож двоє активних смілян – Юлія Ткаченко та Євген Матвієнко – взялись написати проєкт, щоб покращити умови проживання тимчасових гостей нашого міста. І виграли грант. Зокрема, придбано побутову техніку, електрообігрівачі, мікрохвильові печі, бойлери, телевізори та меблі для облаштування центру тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. Проєкт зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості співфінансується Європейським Союзом та Британською Радою в Україні. Також була надана певна частина коштів на закупівлю вище згаданих речей із міського бюджету Сміли. В рамках нашого проєкту, підтриманого Європейською Радою, Британською Радою, вибачте, ми можемо вам надати допомогу у вигляді 50 ліжок, 50 матрасів, бойлерів для обладнання душових, телевізора і двох мікрохвильових печей. Також ще буде, у нас є ще три обігрівачі, щоб було вам трошки тепліше. Дуже просили, ми знаємо, що у вас такі не дуже комфортні ліжка, і, власне, зовсім скоро вони будуть. Питання в робочому процесі, в виготовленні цих ліжок, тому трошки затримається. Ми б хотіли, звісно, під Новий рік, ялинку, вам уже і ліжка сюди, але чуть-чуть дочекайтеся, ми зобов'язуємося вам їх доставити. І за сприяння міської ради закуплені посуд, закуплений постільна білизна. І у нас ще є певні подарунки, да? Так, від Центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, наших партнерів ЮНІСЕФу, також ми передали вам сьогодні посуд. Це вам індивідуально кожному. Хотів би два слова буквально подякувати, перш за все, моєму раднику Юлі, за те, що вона таку підштовхнула таку роботу, подякувати в тому, що така робота була проведена, це, зокрема, Юля і Євген Матвієнко. Я хотів би подякувати цим двом людям, які зробили той дедлайн. Там, я знаю, що 5 хвилин залишалося до закінчення цього процесу. Вони поучаствували в ранді, тому дякую і Костянтину за те, що ми все ж таки пройшли. Не кожна громада проходить, не кожен проєкт проходить, але ми максимально намагаємося створювати більш зручні місця. Зрозуміло, що в нашій комунальній власності немає таких приміщень, там, гуртожитків або чогось іншого, або чогось іншого. Я дякую Наталі Володимирівні за те, що вона з перших днів приймає, скажімо так, гостей нашого міста. Це були тимчасові, сьогодні більш постійні вже люди, тому я дякую за цю тісну співпрацю. Разом ми обов'язково все зробимо. Звичайно, бажаємо, перш за все, перемоги. Але на сьогодні те, що маємо, те маємо. Потихеньку, по чуть-чуть обладнуємо місця. Ми також не з пустими руками, скажімо так, і приїздимо в цей заклад. Тут Тетяна Анатоліївна, можна сказати, через день буває. Сьогодні ми також привезли там і продуктові набори, які будуть для вас. То, я розумію і вас, але тимчасово, поки отак у нас є. Я думаю, що сьогодні саме головне тут тепло, саме головне, що є що їсти. Дівчата годують, продукти харчування максимально ми забезпечуємо. Що потрібно, будь ласка, задавайте питання, ми готові до допомоги далі. В живому діалозі представники влади поспілкувалися з переселенцями. Питання, звернення – все вислухали. Міський голова подякував керівнику закладу Наталії Косенко та всьому колективу за такий прийом внутрішньо переміщених осіб. Подякувати Наталії Володимирівні і її команді. Повірте мені, я звертаюсь до всіх. Не було б бажання у цих дівчат, не було б ініціативи. Зобов'язання, повірте, немає ні від мене. Зобов'язання немає до мене від губернатора там, чи від голови військової адміністрації про те, щоб ми створювали такі приміщення для гостей нашого міста. Але я дякую дівчатам, що вони з перших днів війни це приміщення створили. Я дякую, що вони надалі приймають і надалі будемо приймати. Нічого нас не зупинить, ніякий ворог, ніякі дискусії. Ми поки не переможемо ворога, ми обов'язково будемо допомагати. У людей, які знайшли прихисток у Смілі ще з весни, теж є плани і мрії, чим би вони могли бути корисними іншим. Тож Юлія Ткаченко та Євген Матвієнко, як досвідчені люди у плані роботи з грантами, запропонували свою допомогу та консультування. Адже життя продовжується, і треба думати і про свою самореалізацію, і про облаштування на новому місці.